Диктатор дистанціювався. Західні ЗМІ розповіли таємницю про здоров'я Путіна, яку досі приховує Кремль. Пєскову довелося зробити заяву. Детальніше вже за мить. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Володимир Путін боїться за власне життя, а тому максимально відсторонився від свого найближчого оточення. Про це пише британський таблоїд Daily Express із посиланням на джерела. За версією видання, далеко не усі представники російської еліти позитивно сприйняли рішення диктатора напасти на Україну. Адже отримали значні фінансові та економічні збитки. Тепер Путін нібито боїться їх реакції на вторгнення в Україну, а тому перетворюється на параноїка. Але це не означає, що більшість росіян теж засуджують агресію РФ. Давайте процитуємо матеріал. Путін, як і раніше, має підтримку широких верств російського електорату. Багато з цих прихильників серед населення Росії підтримують війну в Україні, цінують президента як сильного лідера і поділяють путінську мрію про відновлення Радянського Союзу. Такою була цитата. Загалом подібні заяви про страх Путіна народжують хвилю чуток. Нагадаємо, що останніми тижнями у ЗМІ з'явилася інформація про нібито смерть справжнього диктатора. Тепер його місце буцімто остаточно зайняв двійник. Дехто зі скептиків цієї версії почав навіть сумніватися і припустив, що справжній Путін дійсно вже не з'являється на публіці. Приводом стала суботня подія. Президент РФ у День народної єдності приїхав до Кремля на урочистості. Серед іншого він поспілкувався із дітьми, чиїх батьків відправив помирати на війну проти України. Один із хлопчиків навіть запитав Путіна, чи це дійсно він. На що диктатор відповів неоднозначно. Послухайте. Спасибо. Потому что Путин? Да, пока да. Владимир Владимирович. Все хорошо. Дійшло до того, що Кремлю довелося знову спростовувати чутки про смерть реального Путіна. Його речник Дмитро Пєсков заявив, що жодних дублерів у російського диктатора немає, а Путін єдиний і неповторний. Цитуємо. Зараз експерти гадають, двійників 3 або 4. І кого ми бачимо кожен день? Сьогодні вранці поклали квіти до пам'ятника Мініну і Пожарському. Це 3-й або 4-й двійник? Незрозуміло. У нас є тільки один Путін. Кінець цитати. Протилежної думки історик і політичний аналітик Валерій Соловей. Він стверджує, що Путіна вже немає в живих і невдовзі про це оголосять офіційно. Це проясниться саме пізніше, в течение 2-3 місяців, можливо, і раніше. И более того, будут даны признательные показания, скорее всего, того человека, который сейчас замещает Путина, и отчество которого Васильевич, а прозвище Васильевич. Водночас українська розвідка не має доказів смерті президента РФ. Більше того, ГУР вважає, що історія з нібито серцевим нападом і подальшою загибелью диктатора була вигідна саме Кремлю. За словами представника розвідки Андрія Юсова, російські силовики вже взяли на олівець тих громадян, хто позитивно відреагував на подібні новини. Ми для себе маємо розуміти, що це російська історія, російська кампанія. Звичайно, спецслужби знімали, буквально скрінили усі реакції публічні, коментарі, лайки. І до частини тих, хто ставив смайлики під дописами про смерть Путіна, цілком ймовірно, скоро вже теж прийдуть. Кінець цитати. Водночас в Офісі Президента переконані, що навіть реальна смерть Путіна не вирішить проблеми. За словами Подоляка, рішення про напад на Україну ухвалив президент РФ, однак воно базується на волі більшості російського народу і його бажанні відновити СРСР. А тому після загибелі диктатора війна не завершиться. Далі цитуватиму. Незалежно від здоров'я Путіна, ми маємо усвідомити, що є нині накопичений ефект ненависті Росії до цивілізованого світу, елементом якого обов'язково вже є Україна. Кінець цитати. Друзі, на вашу думку, чи змінить реальна смерть Путіна перебіг війни? Напишіть свою версію в коментарях під цим випуском. Якщо він вам сподобався, поставте йому лайк. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. І до зустрічі.